ми б хотіли зробити акцент саме на пошаровому одяганні. Чому пошарове одягання? Тому що це адаптація до будь-яких умов, до будь-яких потреб, при цьому максимальний комфорт і максимальна функціональність при застосуванні цих умовних, так би мовити, трьох шарів. Перший забезпечує тіло, робить його сухим, другий його зігріває, третій його захищає. Це, в принципі, це і є основна концепція пошарового одягання. Перший шар – це потовідведення. Це може бути футболка з функціональністю, якраз от як, наприклад, ця продукція. Це мій улюблений Cool Touch. Найкраще, ніж Cool Touch, мабуть, ніяка тканина не відводить під. Це можуть бути отакі лонгсліви, це може бути тоненький потовідвідний шар. Якщо це температури такі, скажімо так, осінні, не пізні осінні, теж перший шар, але вже от як Polar Heat. Polar Heat, він не тільки відводить, от зверніть увагу, будь ласка. Так, бачите пористість, бачите, що тут йдуть такі флісове, так би мовити, як напилення. І він не тільки відводить, а він вже і зразу починає заходити, скажімо, на функціональність другого шару. Тобто це вже на низькі температури. Одягаєш таку ось термобілизну, і це ти вже почав пакуватись на холодну пору. Зазвичай це фліс. Це все, знову-таки, технологічні матеріали, які ми почали застосовувати і задіювати ще з 14-го року, як тільки почалась війна, коли виникали ці потреби. Відводить сюди, частково під залишається тут, частково він відводиться далі, він тут залишається те тепло, яке потрібне для того, щоб тіло зігрівалось. Третій шар. Це, наприклад, ці самі тканини Softshell, давно всім відомі, які чудово себе зарекомендували, є, про які чули більшість людей, рідко хто за неї не чув. Велосипед придумувати не треба, це зазвичай або мембранні тканини, або тканини, які за рахунок технологій знову-таки захищають від зовнішнього впливу. Отже, другий шар. В даному сенсі я одягаю вже штани з третього шару, щоб не лякати вас своїм споднім. В основному торс, він має великий розмір, велику площу тіла. І в основному ми маємо зігрівати в першу чергу торс. Тому зараз я показую, як працює другий шар на мені. Перший шар, який відводить він сюди, відводить він звідси далі, але другий шар вже акумулює тепло для тіла. Ось це другий шар. Ми беремо найпростіші варіанти, бо варіацій їх доволі багато. Третій шар. Це зараз боєць одягнений, який багато рухається, але це все знаходиться за температур 0 і нижче, коли температури низькі. Він багато рухається, у нього є потовідведення, відведення далі зігрівання, відведення через мембрану надлишку пари і захист від зовнішнього впливу.